Цвітетики краю милий, моя Україно. Миколаїв ФМ продовжує свою програму передачею «Український клуб». Вітаємо! В ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилі 92 ФМ в місті Миколаєві та 105,9 у місті Первомайську. Роботу нашого радіо продовжує програма «Український клуб». У студії ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Віктор Кінаш. Сьогодні говоримо про символіку міста Миколаєва, області, історію та сьогодення. А приводом для цієї розмови стала міжнародна наукова студентська конференція під назвою «Модернізація та сучасні українські та світові наукові дослідження», яка відбулася у місті Львові, в якій брали участь наші миколаївці. Тема наукового дослідження була саме символіка міста Миколаєва та Миколаївської області в сучасній народній фалеристиці. І до студії ми запросили її учасників. Це Артем Кривцов. Доброго вечора, пане Артеме. Артем – голова правління громадської організації «Молодіжний центр наукової діяльності». Також з нами на прямому зв'язку є Олена Царенко, директорка коледжу Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Вони саме брали участь у цій конференції. І для початку програми, Артеме, скажіть, будь ласка, логічне перше запитання. Що спонукало вас стати учасником? Це була якась передісторія чи, можливо, дослідження саме цієї тематики? Як ви приїхали у Львів саме із такою тематикою? Насамперед, я хочу подякувати своєму науковому керівнику Царенко Олені Олексіївні, директору коледжу Сухомлинського, за те, що вона надає змогу студентам розроблювати свої власні наукові дослідження на базі коледжу. І саме завдяки Олені Олексіївні я мав змогу познайомитися з такими науками, як нумізматика, це наука, що досліджує банкмонети, боністика, що досліджує банкноти, та фалеристика. І перша наша робота саме з фалеристики з Оленою Олексіївною, це була робота, яка була присвячена нагородам НАТО та Міністерства оборони України та Міністерства внутрішніх справ України, які видаються українським миротворцям, які брали участь в миротворчих місіях НАТО. І потім, коли я захистив цю статтю, і навіть її фрагмент було опубліковано в газеті «Вечірній Миколаїв», це була маленька перемога у нас. Так, ми вирішили досліджувати вже подальше матеріали щодо розвитку нагородної фалеристики, зокрема України. І мені дуже сподобалася нагородна система органів місцевого самоврядування виконавчої влади саме міста та області. Адже Миколаївська облдержадміністрація, Миколаївська обласна рада, Миколаївська міська рада та навіть військові формування, які базуються в місті Миколаєві, мають власні заохочувальні відзнаки, на яких зображені символи міста Миколаєва та області. Ми про них трішки згодом. Артеме, у вас в родині, чи можливо десь бабуся, дідусь, хтось був дотичний до цієї тематики? Чому ви вирішили вивчати нагороди, будемо казати так, із символіку? Насамперед, мій батько, він є ветераном військової служби України, і він більше 30 років служить в лавах Збройних сил України. І саме він мені надав змогу і навіть надав підтримку. У вас був наочний приклад? Так, вивчати саме нагородну систему, починаючи з Міністерства оборони України. І як давно ви цим займаєтесь? Зі шкільних років. А, тобто у вас досвід уже такий в цій сфері. Скажіть, будь ласка, з чого починали на початку? Що було першим кроком до вивчення оцих нагород, знаків? З чого починали? Мені дуже подобалися наукові труди видатного українського історика Сергія Васильовича Петрашкова, який є професором Харківської академії культури. І він є навіть доктором історичних наук, який написав дуже багато наукових праць, зокрема про нагородну систему України, країни світу та навіть і нагород, починаючи ще з козацьких часів. Тобто це історія також цієї науки досить давня? Так. Так. І що там найбільше на вас вразило?
Найбільше саме з нагородної фалеристики я знову ж зупинуся на нагородах рідного краю, адже наші відзнаки та наші медалі настільки унікальні і настільки мають гарний дизайн, на яких зображені геральдичні знаки, що вони дуже зацікавлюють не тільки жителів міста, а ще й різних областей України. Оскільки коли я приїхав на конференцію, то всі почали мене питати, чому саме ти почав досліджувати дану науку? Так, це логічне перше запитання. Так. Що спонукало? І мені дуже сподобалося той факт, що саме на нагородах Миколаївської області зображують святого Миколая Чудотворця, покровителя міста Миколаєва. А унікальність саме нагород Миколаївської міської ради полягає в тому, що на нагородах зображено 44-х гарматний фрегат святого Миколая, який був побудований в місті Миколаєві. І тим самим можна говорити, що саме святий Миколай Чудотворець є покровителем не тільки міста Миколаєва, а й області, а й ще кожної людини, яка носить цю відзнаку. Пане Артеме, звичайно, що ми акцентуємо увагу на нашому регіональному аспекті Миколаїв і область, але говоримо про історію і сьогодення. Наскільки відрізняються нагороди минулого і от уже сучасні? Чи все-таки вони десь трішки продовжують ту історію, яка була? Ну, історія нагород саме міста Миколаєва та області починається зовсім нещодавно, це з 2005 року, коли були прийняті рішення Миколаївської міської ради про затвердження герба міста Миколаєва та рішення Миколаївської обласної ради про затвердження герба Миколаївської області та правила їх застосування. І саме з цих років почали створювати такі відзнаки. Зокрема, Миколаївській міській раді була створена почесна відзнака Миколаївського міського голови за заслуги перед містом Миколаїв. Які це мали бути заслуги? В області чого? Чи це галузь культури? Вона дається за особливі заслуги перед громадою міста Миколаєва, а також за вагомий внесок у розвиток соціально-економічного розвитку, наукової та спортивної діяльності. Угу. Також в Миколаївській облдержадміністрації є заохочувальна відзнака голови облдержадміністрації. Це святий Миколай Чудотворець 1-го, 2-го та 3-го ступенів, які також нагороджуються особи, які мають певні військові заслуги. Заслуги також перед громадою Миколаївщини та мають також активні заслуги в певних галузях діяльності, які в нас розвиваються в області. Пане Артеме, я так розумію, що ви, коли вивчали цю науку, одному важко, тому що, зрозуміло, історія цієї науки досить давна, і одному, так би мовити, розібратися в цій науці було важко. Хто вам допомагав? Чи це однолітки ваші, друзі, чи, можливо, старші наставники? Дуже допомагали мені, зокрема, провідні науковці Миколаївської області. Зокрема, Олена Олексійна Циренко, як науковий керівник, як кандидат політичних наук, вона мені допомогла розробити певну концепцію вивчення даного дослідження. Щоб не був хаос, а якісь так, покрокові такі, так? Так? Так. До речі, пані Олена з нами на прямому зв'язку, вона наразі може бути з нами, тому я пропоную, пані Олено, доброго вечора, ви нас чуєте? Так, доброго вечора, я вас чую прекрасно, рада вітати вас. Пані Олено, ми згадували про те, що ви досить такий вагомий вклад зробили в те, щоб Артем міг розібратися в такій науці, про яку ми сьогодні говоримо, саме фалеристику, долучитися до міжнародної конференції, яка проводить дослідження. Скажіть, будь ласка, наскільки було легко чи важко в цьому напрямку і з чого починали? Дякую за запитання. Знаєте, пані Галино, з Артемом мені завжди легко працювати. Чому поясню? Бо в Артема дуже креативна, творча, прогресивна родина. І якраз те, що спонукало нас разом з Артемом здійснювати дослідження саме символіки міста, нагородної фалеристиці, це є ті нагороди, які є у власному архіві родини Артема. Так, він нам це сказав. Розказав вам, так? Так? І тому нам було дуже цікаво з ним дослідити, здійснити дослідження саме з точки зору нагородної фалеристики нашої Миколаївської області. В основному я працюю з Артемом як науковий керівник у ролі коуча, так? Тобто я даю напрям
направлення здійснюю координацію, а дослідження здійснює сам Артем. Копає сам. Шикарна бібліотека, так, шикарна бібліотека. В нього дуже правильний підхід у виховання самого початку в його родині, коли книжки, які дарували ще у 6-7 класі, спрацювали наразі на перспективу його майбутньої наукової ниви, скажімо так. І це ось якраз та ніша, яку розглядаємо ми зараз з Артемом, це і боністика, нумізматика, і, ну, до речі, вже фалеристика, то якраз одна із тих недосліджених, скажімо так, аспектів наукової діяльності, яку ми намагаємося разом з Артемом дослідити більш досконало. Угу. Скажіть, пані Олено, у Львів конференція, ваші враження, як ви виглядали на фоні інших учасників, що, можливо, на вас справило враження, позитивне чи, можливо, негативне, і як ви відчували своє представлення роботи? Представлення було дуже гарне, скажімо так, феєрично, актуально і креативно. Конференція відбувалася дистанційно, бо зараз карантин. Однак дуже яскраво виглядав якраз наш презентаційний матеріал, який підготував Артем під час проведення цієї міжнародної конференції. Гарні дуже відгуки від оргкомітету, від редакторів самої конференції, взагалі від учасників, які приймали в ній участь. А вона була надто розгалуджена. І зацікавились саме от статтею нашою, яку Артем опрацьовував разом зі мною, щодо нагородження сучасної нагородної фалеристики Миколаєва і Миколаївської області. Оскільки дане якраз питання, воно мало висвітлено, і ми коли підшуковували джерела, з яких треба було почерпати інформацію, то дуже важко їх було відзнайти. Фактично збиралися це по крупиночкам, і певний період часу Артем працював над цим напрямком, щоб зібрати цю інформацію, і ось вийшла якраз така чудова, шикарна стаття, яку ми могли презентувати під час дистанційної конференції у Львові. Пані Олено, скажіть, будь ласка, в цій роботі, що вам найбільше сподобалося? Можливо, якась там така нагорода або медаль, що коли ви шукали цей матеріал, от вона саме вас вразила особисто? Особисто мене вразив... Чи, можливо, якийсь процес дослідження? От саме чомусь мені дуже привабливий є знак «Почесний громадянин міста Миколаєва». Його стилізація, форма ця «Роза вітрів», тобто там і оформлення, скажімо так, що там в центральній частині зображено вітрильник, що символізує перший корабель, який був побудований в Миколаєві. Далі є надпис, прикрашений це знак 12 фіанітами, можливо, так як я жінка все ж таки, прикраси сподобався, так. Ну, це, звичайно, має право на життя. Пані Олено, я вам дякую, що ви долучилися до нашої розмови. Сподіваємося, що такі цікаві дослідження будуть і надалі в вашій увазі, і, можливо, в роботі такій дослідницькій. Ми нагадаємо, що це була Олена Царенко, директорка коледжу імені університету, Національного університету імені Василя Сухомлинського. Ми продовжуємо програму «Український клуб», в якій ми сьогодні говоримо про символіку Миколаєва та області. І, звичайно, Артеме, як на мене, вже настав той час, аби поділитися окремими нагородами. Які вони були і за що, так будемо казати? Перше, яка є найвищою нагородою в Миколаївській області. Розпочнемо з нагородної системи Миколаївської обласної державної адміністрації. Як я наголошував, це є почесна відзнака голови Святими Кочетворець 1, 2, 3 ступеня. Є дуже унікальна нагорода, оскільки на аверсі нагороди зображено портрет Святого Миколая Чудотворця, який прикрашений лавровим вінком. І перший ступінь виконаний у золотистому та червоному кольорі, з другого ступеня у срібному та синьому кольорі, а третього ступеня із міді та зеленого кольорах. Також є наступна відзнака, яка також присутня в нас в студії. Це є нагрудний знак лауреата обласної премії імені Миколи Аркаса. Також є дуже цікавою нагородою, адже саме на цій нагороді зображено також герб Миколаївської області та портрет видатного історика Миколи Миколайовича Аркаса, і якою нагороджують видатних працівників культури Миколаївської області.
Також є дуже багато цікавих відзнак, зокрема Миколаївської обласної ради. Найбільше мені подобається відзнака «Хрест Святого Миколая», оскільки його видають за бойові заслуги військовослужбовцям, правоохоронцям та волонтерам, які брали участь в антитерористичній операції та в операції об'єднаних сил. Це є дуже вагома відзнака в Миколаївській обласній раді. І також існує дві нагороди. Це за заслуги перед Миколаївщиною першого до другого ступеня. Вони є ідентичними, але перша ступінь виконана у формі нагородного знаку, а друга ступінь виконана у формі медалі. Mm-hmm. От. І також є гарні відзнаки в Миколаївській міській раді. Зокрема, це знак почесний громадянин міста Миколаєва, який є одним із найдорожчих нагород Миколаївської області. Зокрема, це є і той факт, що коштовні камні, зокрема фіаніт, прикрашений цей, про що нам говорила так, пані Олена, нагородний знак, так. І також є почесна відзнака міського голови за заслуги перед містом Миколаїв, яка є за схожістю зі знаком обласної ради Хрест Святого Миколая. І також є дуже цікава ювілейна медаль 50 років спеціалізованому центру бойової підготовки авіаційних фахівців Збройних сил України, який базується в місті Миколаєві. Також медаль у нас є у студії. Так, Артеме, чи не спадала вам на думку от історія, вигляд медалей, нагород, знаків? А от, наприклад, якісь такі цікаві події, які були пов'язані, не зустрічалися вам в описах, наприклад, що ця нагорода була такому-то, тому що він здійснив якийсь там неймовірний вчинок? Не цікавили вас саме такі розповіді? Насамперед, Миколаївщина дуже багата на талановитих та видатних постатей саме сучасної української історії. У нас є дуже багато видатних суднобудівників, науковців, викладачів, і навіть в тому числі істориків, та і навіть правознавців. І, зокрема, якщо ми подивимося період нагороджень цими відзнаками, то ми можемо побачити, що дуже багато відомих людей за великі заслуги були відзначені цими нагородами. Особливо почесним знаком Миколаївського міського голови відзначені провідні спеціалісти саме міста Миколаєва. Це як Сергій Михайлович Січко, директор муніципального колегіуму, народний вчитель України. До речі, на дозі він навіть отримав звання почесного громадянина Миколаєва. Також є багато людей, які брали активну участь в антитерористичній операції, як Віктор Смірнов, відомий історик, учасник бойових дій, він відзначений почесним відзнаком міського голови заслуги перед містом Миколаїв, обласною премією імені Аркаса та медаллю обласної ради заслуги перед Миколаївщиною другого ступеня. Звичайно, при всій повазі до цих людей ми не зможемо перелічити весь список, але ці люди варті на заслугу, якщо вони отримали ці нагороди. Сподіваємося, що це щиро. Артеме, коли ви долучилися до цієї справи, до цієї наукової діяльності, оскільки ми починали з родини, що казали ваші батьки? Наскільки ви глибоко зайшли в вивчення цієї тематики? І чи не казали, що, можливо, вони не сподівалися, наскільки ця робота буде мати таке довготривале і глибоке вивчення? Мене батьки дуже підтримують у моїй науковій діяльності. Зокрема, в мене мама працівник культури. Тому там також є відзнаки і нагороди, так? Вона також є лауреатом премії імені Аркаса. Я вже ж мене спонукало саме те, що в домашній колекції нагород саме є такий нагрудний знак цієї премії. І коли я описував цей нагрудний знак, то в інтернеті зображення не зміг знайти. І прийшлось власноруч переводити його на комп'ютер, щоб ставити у статтю і також власноруч досліджувати даний нагрудний знак, оскільки аналогів дослідження цієї нагороди немає досі. Здавалося б, такий також випадок. Артема, от у міжнародній цій науковій студентській конференції наскільки було багато учасників? І чи спілкувалися ви з ними, щоб, знаєте, з боку подивитися, як інша людина досліджує якусь тему? З одного боку це цікаво, з іншого боку, наскільки іншій людині цікаве щось інше? Взагалі участь у конференції взяли провідні вузи нашої країни. Зокрема, я дуже був здивований, коли були представники Київського національного університету імені Шевченка. Це є найкращий історичний університет
в Україні, і там дуже потужні історики працюють. І мені було дуже за велику честь публікуватися разом з ними. І вони казали, що насамперед дуже багато статей... Робіт, будемо казати. Так, робіт, присвячені філателії, тобто колекціонування поштових марок. Угу. Але фалеристика, нумізматика та бонністика є дуже специфічною та важкою темою. І не всі... Можливо, беруться... за те, що мало вивчено? Так, дуже мало матеріалу. І навіть мені доводиться працювати і в бібліотеках, і в архівах, щоб знайти певну інформацію з цих нагород. Ну, в бібліотеках, бодай, щось можна знайти. Якщо є книги, тому що, я так зрозуміла, в мережі інтернет, воно ще не настільки відцифровані матеріали. Так, а вже ж. Так. А щодо інших учасників, чи потоваришувалися щодо інших тем? Дуже сподобалася тематика щодо розвитку історичної архітектури на Західній Україні. І тематика була доволі схожа, оскільки фалеристика, вона також має певні, скажімо так, архітектурні, так, архітектурна саме дотичність, оскільки що в архітектурі, що і в нумізматиці наявні геральдичні знаки. І було дуже добре обмінятися досвідом щодо дослідження символіки та геральдики саме в даній конференції. Ясно. І як на продовження вашої роботи закінчилася конференція, ви взяли участь, стали дипломатом, так? Що подалі? На цьому все? Чи все-таки є або розгалуження і продовження цієї теми, чи зовсім інша тема у дослідженні? Ну, я хочу вам також трохи розказати факт, що це була 30-та конференція, в якій я беру участь. Угу. Я вже спільно з Оленою Олексіївною Царенко... Захистив, вже почесний учасник так, конференції. Захистив вже рівно 30 наукових досліджень, починаючи з 2017 року. І ми в подальшому також будемо писати певні цикли, як і фалеристики, боністики та нумізматики. Mm-hmm. І думаю, в майбутньому про наші статті дізнається. О, ну тепер логічне продовження запитання. А як щодо оформлення? Дослідження є, де їхня публікація? Чи вони після конференції мають якийсь, наприклад, там вигляд конкретного журналу? Як оформлюють ці дослідження? І де вони можуть мати своє продовження? Дана міжнародна конференція є однією із найавторитетніших, оскільки вона має акредитацію Міністерства освіти і науки України. І також дана конференція публікується на відомих електронних науковометричних баз даних, як Google Academy. Також існує спеціальна класифікація до статей DOI, яка прирівнюється до науковометричної бази Scopus. І також видаються і електронні посібники онлайн, які публікуються на сайті видавництва Крилова. Як результат Крилова. Цієї роботи, так? Та друковані збірники розсилаються до найпровідніших наукових бібліотек України. Звичайно, а з часом це можуть бути статті до підручників, так, наскільки сучасної України, так, або історії України. Це, звичайно, є право. І, Артеме, ми говоримо про молодь. Ви громадська організація, молодіжна наукова діяльність займається. Наскільки молодь зараз дійсно хоче навчатися такій науковій діяльності, де треба довго сидіти, досліджувати, відвідувати архіви, бібліотеки? У вас багато друзів в цьому напрямку? Ну, в нашій громадській організації нараховує близько 20 студентів-науковців, які навчаються в практично в усіх закладах вищої освіти Миколаївської області. І дуже в нас є активна представниця громадської організації, це Катерина Демченко, вона також є студентом коледжу, і вона досліджує інформацію щодо розвитку теорії держави і права в Україні. І вона також бере активну участь в міжнародних і всеукраїнських конференціях. І дуже приємно, що саме студенти коледжу, де ти навчаєшся, також беруть з тебе приклад і прославляють наукову громаду міста Миколаєва та області на міжнародно-всеукраїнському рівнях. Але в цей же час і проводяться дослідження, які в майбутньому можуть бути як науковими працями, які використовуються в підручниках і в посібниках. Так. Так? Тож, Артеме, ми зрозуміли, що робота була зроблена великою, вона не є останньою, тому що, я сподіваюся, 31-й, 32-й буде ще, 32-ї буде ще наукова конференція. Чи не
Пропагували ви і не пробували долучати інших своїх друзів, аби вони спробували брати? Все ж таки 30-й раз, це не, навіть не 5-й. Чи не долучалися, не запрошували інших студентів вашого коледжу або, можливо, друзів? Щоразу після того, як беру я участь в конференції, до мене звертаються друзі, також студенти з різних університетів. І вони зі мною навіть рекомендуються щодо того, в якій конференції брати участь, радиться, а які ні. Оскільки в нас дуже багато конференцій, які не акредитовані Міністерством освіти і науки України. Акредитовані конференції є лише закладів вищої освіти та наукових громадських організацій, які мають ліцензію від Міністерства юстиції України. І навіть наша громадська організація висвітлює методичну допомогу студентам для того, щоб взяти участь в даній конференції, які тому напрямі, щоб це потім не було марною справою, я правильно розумію? Так, щоб їх інтелектуальне право, по-перше, і їх труд був захищений юридично, і також для того, щоб ці статті мали акредитацію в наукових колах України. Ну, звичайно, це таке вагоме зауваження, тому що можна провести роботу, я розумію, зробити велике дослідження, а потім скористаються інші, так. І буде інший автор, називається, так? Так. Добре, дякуємо вам, Артеме, за участь у нашій програмі. Сподіваємося, що і надалі Миколаївщина буде збагачуватися новими дослідженнями, науковими дослідженнями, студентськими або молоді. Ми, принаймні, вам цього щиро бажаємо. А нашим радіослухачам нагадаємо, що в ефірі Українського радіо Миколаїв у програмі «Український клуб» сьогодні ми говорили про символіку міста Миколаєва та області в цілому від історії до сьогодення. Учасником нашої програми був Артем Кривцов. Це голова правління громадської організації «Молодіжний центр наукової діяльності». На прямому зв'язку з нами була Олена Царенко, це директорка коледжу Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Дякую вам за участь у нашій програмі. А я, ведуча Галина Самойленко та оператор Віктор Кінаш, прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. Цвіте тихі краю милий, моя Україна.